Ситуація у Василівці-Кобиляцького району наближається до позитивного вирішення. Там тривають перемовини селян з аграріями. Нагадуємо, у селі Василівка з колишнього ангару для сільськогосподарської техніки планували створити склад, де б зберігалися отруйні хімікати. Стурбовані селяни за допомогою звернулися до народного депутата Артема Вітка. Тоді для вирішення конфліктної ситуації він запропонував створити ініціативну групу. Так сторони дійшли згоди. Селяни разом із командою фахівців громадської організації «Народний захисник» запропонували агрофірмі розроблений ними меморандум. Його положення стосуються збереження здоров'я людини та охорони навколишнього середовища. Також увагу у меморандумі приділили і умовам, за яких склад зі зберігання засобів захисту рослин може існувати, а саме дотримання усіх санітарних, юридичних вимог та техніки безпеки, своєчасне інформування населення і можливість здійснення контролю. Документ передбачає і відновлення водопостачання до села Василівки, налагодження мережі інтернет і дооблаштування дитячого садочку. Ми все-таки передали дорожню карту, обговорили 12 пунктів вимог, які ми з ініціативною групою, які відстоюють інтереси нашого села. Ми передали, чекаємо ще від тієї сторони їхніці, і потім десь близько п'ятниці, я так розумію, підпишемо меморандум про співпрацю. Ми готові відпрацьовувати так, як це прописано в меморандумі. Це умови громади, і, звичайно, ми будемо йти на ці умови і йти на зустріч громаді тим самим. Відрадно, що ситуація у Василівці наближається до позитивного вирішення. Разом із місцевими мешканцями ми поступово розпутуємо цей вузол проблем. Переконаний, що саме такою має бути повсякденна співпраця народного обранця із людьми, інтереси яких має представляти в парламенті.